«Зернослово» – це такий новотвір Костя Гордієнка, відомого прозаїка, лауреата Шевченківської премії, який якраз родом із Ярмолинецького району. І Ярмолинеччина приймає сьогодні письменників з Хмельниччини і з сусідніх областей. Ми будемо зустрічатися з читачами як в райцентрі, так і по селах. Зернослово – це ми йдемо до тих людей, які вирощують зерно, які творять хліб. А ми, письменники, хочемо якраз своїм словом теж посіяти зерно добра, щастя, любові і миру.